Ігор Федин у Збройних силах України служив за контрактом, був командиром електротехнічного відділення, воював з перших днів повномасштабного вторгнення на Київщині, Житомирщині та на Донеччині. Завжди залишався добрим, чуйним, всіх молодих воїнів сприймав і любив, як своїх дітей. Був завжди готовий віддати свій бронежилет побратиму, коли це було необхідно. Після більш ніж півроку бойових дій повернувся в Тернопіль і продовжив службу у військовій частині, не повертаючись більше на війну через розхитане здоров'я та її непоправний вплив. 14 років тому дружина Ігоря Федина померла. Чоловік сам виховував двох дітей, каже його побратим Василь Репета. Дружину втратив і треба було дітей піднімати. Навчив молодь, як себе навіть і поводити, як необхідно не тільки ремонтувати там транспортні засоби, а й як себе поводити і між людьми. І... Рідним бійця вручили грамоту пошани та скорботи. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого ославлений Володимирів Тризуб. Попрощатися з героєм прийшла тернополянка Олена Коломацька. Він до чужих дітей ставився ніби до своїх. Він був дуже хорошою людиною. Він запам'ятався і залишиться таким-то, як сонцем в наших спогадах. Поховали Ігоря Федина на Миколаївському кладовищі поряд із дружиною Анжелою. У нього залишилося двоє дітей. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів, Суспільне, новини, Тернопіль.